Ні економічна криза, ні політична нестабільність. Ніщо не зупинило підприємства на шляху створення якісних товарів в Україні. Компанії, які завоювали визнання клієнтів, нагородили званням «Бренд року». Всеукраїнський конкурс провели в 16-те. Місця в рейтингу визначають шляхом маркетингового дослідження, беручи до уваги ступінь популярності бренду, лояльність клієнтів до нього та інші важливі показники. Недостаточно просто производить товары. Недостаточно даже то, чтобы о нем знали. Важно, чтобы товар был брендом. Тогда он имеет собственные ноги, там он имеет собственную судьбу, собственную историю. Визначення претендентів на титул «Бренд року» тривало понад півроку. Оргкомітет назвав переможців номінації «Бездоганна якість», «Прорив року», «Новий імідж», «Бренд-персона» та «Бездоганна репутація». Цьогоріч заслужену перемогу серед мереж спортивних комплексів отримав бренд «Спортлайф». Компанія успішно працює вже більше 10 років та встигла зарекомендувати себе як лідер серед тих, хто надає товари і послуги для здорового способу життя. Бренд не здає своїх позицій та з кожним роком розширює мережі спортивних і фітнес-клубів. Звання «Бренд року» – це додаткова мотивація для ще більшого росту. І у нас є всі можливості для того, щоб гордо носити статус «Бренда року» і оправдати, власне говоря, цю награду. Поряд із іменитими компаніями зовсім молоді. Титул «Бренд року» цьогоріч заслужили й ті підприємства, які нещодавно з'явились на ринку. В цьому році ми тільки стартували, але ми взяли хороші темпи і пред'являємо собі високі требування. Під бурхливі оплески залу переможці конкурсу отримали почесні відзнаки, дипломи та статуетки «Бренд року». Ці символи допоможуть виділити товар компанії серед конкурентів і запевнити всіх клієнтів у правильності їхнього вибору.